Летять здалеку, б'ють неточно. Російські ракети Х-22 створили у Радянському Союзі для ураження авіаносців, а нині країна-терористка цілить ними у житлові будинки, торговельні центри, об'єкти інфраструктури в Україні. Ба більше, ці крилаті надзвукові ракети ще й неточні, відхилення від цілі може сягати до кілометра. А в умовах житлових забудов терористичні удари неминучі, бо ж поки Україна не може збивати їх. Чим зможуть наші сили ППО знищувати російські Х-22 та інші смертоносні ракети вже найближчим часом? У матеріалі Олени Рибінської. Навмисний удар по цивільному населенню, акт тероризму і геноцид водночас. Військові експерти переконані, росіяни знають про застарілість ракет Х-22 і численні відхилення від заявлених характеристик, тож б'ють прицільно туди, де є густонаселені райони і житлові забудови. Україна поки що ці російські крилаті ракети збивати не має чим, однак рішення таки є. Надзвукові крилаті ракети Х-22 – розробка радянщини. Призначалися для ураження авіаносних груп. Величезна, майже 12 метрів завдовжки та масою бойової частини у тонну. Ще у 50-х роках минулого століття під час випробувань проявила себе як неточна зброя. Зокрема, що довший шлях у польоті, то більше відхилення від цілі. Дуже стара ракета. Вона неточна, але в неї є перевага, з якою нам теж важко поки що боротися. Повітряне базування, тобто її можна запускати з висоти 10 000-12 000 метрів, вона дуже швидкісна, може відхилитись від цілі, на яку вона була націлена, навіть до кілометру. Це була протикорабельна ракета. Зараз її використовують по нашим цивільним інфраструктурним об'єктам. Вони чудово усвідомлювали, що вона може потрапити в жили квартали. Сергіївка, Кременчук, Дніпро та інші міста і об'єкти стали жертвами рашистської Х-22, що летить зі швидкістю до 4,5 тисяч кілометрів за годину. Та ще й за балістичною траєкторією. Спочатку ракета залітає у стратосферу на десятки кілометрів вверх, потім різко йде донизу, до заданої цілі. Збити її наявні в Україні засоби протиповітряної оборони поки що не можуть навіть західні зразки ЗРК. НАСАМС та АРСТІ – комплекси, які малого та середнього радіусу дії у той час, як ракета Х-22 може мати характеристики польоту, які мають властивість для перехоплення саме комплексами великого радіусу дії. Висота його і польоту може перевищувати 12 кілометрів та навіть досягати 20. ЗРК Патріот, а також СМПТ мають можливість їх перехоплення цих ракет на їх навіть максимальної швидкості. Зенітно-ракетні комплекси «Петріот» по одній батареї надають США та Німеччина, «Самп-Ті» – Італія. Експерти наголошують, цих батарей для закритого неба над Україною замало, навіть попри радіуси їхньої дії. Проте у майбутньому їх усі можна буде об'єднати в єдину ефективну систему протиповітряної оборони. Нам треба значно більша кількість як ЗРК «Самп-Ті», так і ЗРК «Петріот», щоб зробити хоча б буфер безпеки по кордону з тіма напрямками, з яких російські окупанти запускають ці ракети. Ми вже все це вивчили. Так, вони іноді їх змінюють, але цілком цей буфер безпеки реально зробити. Треба більша кількість ЗРК «Петріот» та «Самп-Ті». Системи «Петріот» розгорнуть в Україні не раніше весни. Тож нині українські військові стали до навчання на цих комплексах за пришвидшеною програмою. Військовослужбовці вже прибули до США. А поки небо України, бодай частково, не закрите від рашистської балістики, варто нарощувати свою довгу руку та не давати змоги Москолоті навіть злітати зі своїх аеродромів, певні експерти. Мусимо знищувати ці литовища, з яких стартують ці ракетоносці. Які стартують з Мурманської, там, з інших місць, атакують наші країни, але ми не можемо їх збивати на території Російської Федерації. Чому? А що ми маємо робити? Чекати, що знову прилетить? Ну, воно прилетить. Ми почали вже в Енгельсі. Я думаю, що це треба продовжувати. Олена Рибінська, Ігор Костюк, 5 канал.